Что случилось? 5 марта утром мы сиділи вдома. У нас дом на дві половини. Ми сиділи в цій половині і чуємо взрив. Нашу половину взорвали. Потім стрільба по окнам. Виходіть. Олег вийшов. Не стріляйте, тут мирні. Руки. Він і батько руки отак. Я за ними слідом вийшла. Чому ви прячетесь? Я говорю, нам страшно, ви стріляєте. Ви не бачите, ми русські. У нас георгіївські ленточки. Вони всі в георгіївських ленточках були. Ми освободителі прийшли вас освобождати. Мене в сторону відвели, а дім почав горіти. Олег побіг тушити, але в це время вони не дали йому потушити. Вони його ковки зняли, на вулицю вивели, на коліна поставили, в голову вистрілили. А мене допрашували до 15. А це хто? Хто це, Олег? Абрамов Олег Олександрович. Где мішок? А він на хокей. Моя на мішок, просто смотрите, я перчатки вдіваю. Ти скільки літ йому було? Машину, йому було 40. Тоді навіть не дожив, 14 марта, то знову було 40. Де там, нема шнура, на твій телефон. І він все время тут лежав, а коли ми узнали, що вони йшли, ми прийшли його сюди. Короче, кадыровцы пришли, говорят, мы русские, пришли вас освобождать. Я потом сообразила, что акцент. В общем, дом горит, нас выставили. А потом скажите, идите отсюда. И все, я старый уже. Она здесь. И нас... все осталось, документы все осталось. Все сгорело. Все, что есть на чем, вот это все наше. Больше ничего нет.